ті наслідять землю. Блаженні алчущі, жаждущі правди, яко ті наситяться. Блаженні милостиві, яко ті помиловані будуть. Блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрят. Блаженні миротворці, яко ті синові Божі нарекуться. Блаженні знани правди раді, яко ті царство небесное. Блаженні єсте їх, да поносять вам, и жену ты рекуся за благона вылжущими не ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша много.